Які 5 порад ти можеш дати нашим глядачам? Треба завжди дотримуватися контрацепції. 10 років по тому. Приємно бути депутатською жіночкою. Він запитує в тебе пораду. Просто скажіть ртом, що ви хочете. Світлі очі. Ти просто мрія. Я трошки більшого варта. Ти знаєш ціну грошам? Це нормально. А, то така Аня Гриць. От. Блін. Якби я є, але мене нема, тому що я сижу в телефоні, переписуюсь.